Два роки тому російські друзі лишили спокою Ялтенордера. Від них голландець дізнався, що носить ім'я співзвучне кримському курорту. Відтоді студента з Ронінгена полонила мрія побачити місто Теску. Нарешті не витримав. Узяв намет, спальник, 2000 євро, сів на велосипед і пустився на зустріч пригодам. Я їхав електричкою в Москві. Там був п'яний чолов'яга. Він хотів встати, я йому допоміг. Він запропонував випити горілки, та я відмовився. А за 5 хвилин він приніс мені подарунок. Цього ведмідя. Це Джеймс Браун. Це Фред. 6000 кілометрів. І ось вона, мета подорожі. Ялта перевершила всі очікування. Місто здалось голландцю дуже гарним, а українці – привітними. Я вважаю, це дуже гарне місто. Воно біля моря. І вулиця близько пляжу. Там фонтани та якісь кораблі. Це дуже гарно. І, звичайно, вид Ялти згори. Потім я зустрів Гошу, і ми вирішили поїхати у Балаклаву. Я поїхав на тиждень, а потім повернувся до Ялти на один день. Заради масажу, який я собі пообіцяв. Крім незабутніх вражень, Кримське узбережжя подарувало нашому герою щось набагато цінніше – справжнього друга. Із Георгієм та його дівчиною Ялти познайомився випадково. Проте вже з перших хвилин потоваришували та продовжили подорож разом. В першому знайомстві, я просто теж, у мене такі свободні погляди на життя, тобто, он рассказывал о том, что это ему помогает выкинуть весь мусор из головы, да, вот это путешествие, то есть свобода от всего, да, то есть ты освобождаешься там от каких-то вещей, которые тебе, от бытовухи, которые тебя привязывают, от которого ты зависишь. И ты свободен, ти просто їдеш і ти, і природа, і велосипед. Повертатися додому Ялта буде вже не таким екстремальним шляхом. По дорозі назад ще на декілька днів завітав до Дніпропетровська у гості до нових друзів. Далі потягом у Київ, а вже звідти в Голландію. Можливо, він стане героєм рідного міста, бо європейська преса про його подорож писала багато. А от у поле уваги українських журналістів він потрапив лише у Дніпропетровську. Ольга Дабаріна, Сергій Толкач. Новини 9 каналу.